Всім привіт! Добрий ранок! Вилізли з цієї конурки. Тут ми живемо з Тьомичем. Показував трошки наші, як ми тут обустроєні. О, так весело ходити тут, блях. Повар? Даю. Ми снідаємо трошки. Скалс? Щось занадто сильно задоволений. Не хочу багато його показувати, бо в нього багато щастя на обличчі. Блондинка. Кум, як настрій? Супер. Ай, бляха. Всіх настрія суперові, бляха. Зараз вон тако зніму, як ми тут трохи цей. Місим болото. Отака війна у нас, бляха. Оце всюди, де кліоночки, бляха, там наші ліжечка комфортні. Тут у нас їда. А тут ми на мінах їмо, бляха. Більше ніякого. Слава Україні! Воюємо!